Я є Роман Поліковський, мер Збаража з України. Я дуже вражений тою приятием в Боліславцу. Дуже міле місто і старі скульптури, фігури, старі будинки і нові архітектури. Дуже чисте місто і дуже сподобалося мені.
закачується вода, яка збирається під монастирем Бернардинів в місті Збаражі. Зараз хлопці викачують повністю цілу яму, що назбиралося за цих пару днів. Запрошуємо вас відвідати наше древнє і мальовниче місто. Тут ви зможете ознайомитись з нашим славнозвісним Збаразьким замком та багатьма іншими пам'ятками культурної спадщини і чарівними краєвидами медоборів. Welcome to Збараж! Запрошаємо до Збаража!